сьогодні день подяки і хвали. За плід, що нам земля вродила, за хрупти гарні, овочі лясні, Господня благодать всім наділила, за сонечко гріло сяйвом з неба, за дощик проливний, за кожний день, за все нам Богу дякувати треба, і за отосиний спів пісень. За квіточку пахучу в чистім полі, ковося золотисте на стеблі, що маєм досталь хліба, солі, достаток є на нашому столі. Для спрагненого чисто джерело Господь дарує всім безпати, і за повітря, що вдихаємо, тепло, хвалу йому потрібно нам віддати. Ми маємо все, здоров'я, світлий розум, ногами ходимо, руки в нас є. Господь дає нам все, що просим, хвала своїння своє з неба щедро лє. На все не можемо злічити, що милість Бог нам дає. Давайте будемо хвалити за все, що було і що є. За дар спасіння пам'ятаємо, за прощення усіх гріхів. Сердечно Богу віддаваємо, хвалу йому, цілю цілів. Слава Богу!